Дорога громада Тернопільщини, сьогодні ми разом з вами, ціла наша держава переживає непрості часи. Ми завжди з вами об'єднувалися, якщо комусь була необхідна допомога. Тому сьогодні компанія «Агропросервіс», відчуваючи свою соціальну відповідальність, теж прийняла рішення про те, що ми не можемо стояти осторонь тих процесів, які сьогодні проходять в нас в суспільстві. Не можемо стояти осторонь цієї боротьби, яка сьогодні розгортається за здоров'я наших українців, боротьби з коронавірусом. Тому сьогодні нами було прийнято рішення про виділення 3 мільйонів гривень фонди медичних закладів районних лікарень Тернопільської та інших областей, де компанія обробляє землю, для надання допомоги безпосередньо районним лікарням, працівникам, які будуть безпосередньо надавати допомогу хворим на цю недугу. Яким чином це буде відбуватися? Ми чекаємо сьогодні пропозицій від районних лікарень, для того, щоб вони надали нам рахунки. Ми бачимо це, що ці кошти будуть потрібні не в один час, тому ми плануємо ці кошти надавати потижнево з розбивкою на 8 тижнів. Таким чином, практично майже по 400 тисяч в кожен тиждень ми готові фінансувати такі витрати. Сьогодні ми звертаємось з закликом до бізнесу, до своїх колег по аграрному бізнесу, взагалі до всіх бізнесменів. Давайте ми приймемо активну участь, давайте ми допоможемо, в черговий раз допоможемо нашій країні, взагалі нашій громаді впоратися з тим лихом, яке на нас насувається. Звертаємось сьогодні до безпосередніх розпорядників цих коштів. Ми хочемо, щоб ці кошти витрачалися прозоро, щоб громада могла постійно отримувати звіт про поступлення цих коштів і на які цілі вони будуть витрачені. Хочу побажати всім міцного здоров'я, бережіть себе, свої сім'ї, свої родини і давайте збережемо Україну.